У будь-якому випадку вступ Туреччини до БРІКС став би скандалом, як вважає оглядач видання «Більд» німецького Даніель Белут. Такі наміри Анкари є випадком, точніше, випадом проти країн НАТО. Втім, зазначає, що цей крок є радше залякуванням для Заходу, ніж реальним наміром, оскільки вступ Туреччини до БРІКС завдав би серйозної шкоди і відносинам з Альянсом. У Біль також зазначають, що Анкара і Москва мають погані відносини, але Туреччина економічно залежить від Кремля, тож зацікавлена в розширенні торгівлі з незахідними країнами. Видання констатує, що для Туреччини БРІКС є ще одним інструментом створення балансу між великими державами.